Вітаю! Ви дивитесь хроніки COVID-19 на першому міському. В студії працює Владислав Новіков. США стала першою країною, де від коронавірусу лише за добу загинуло більше 2000 людей. Британія скоро претендуватиме на очолення антирейтингу за кількістю заражених в Європі. Статистика у світі продовжує погіршуватися. Загальна кількість випадків COVID-19 впевнено наближається до 2 мільйонів, а кількість померлих становить понад 115 тисяч людей. У всьому цьому сценарії є і гарна, і погана новина. ВОЗ фіксує зниження спалаху епідемії в деяких країнах, наприклад, Китаї та Південній Кореї. Однак прогнозує кількість хвиль пандемії до того часу, як людство винайде вакцину. We're not so sure that it will come in waves in the way that influenza does. We think it's going to be a virus that stalks the human race for quite a long time to come until we can all have a vaccine that will protect us. У Ватикані Папа Римський на Страсну П'ятницю провів самотню хресну ходу, яка зазвичай збирає десятки тисяч паломників з усього світу. А на католицький Великдень пройшла молитовна служба теж без єдиної душі. Gesù Cristo è risorto. È veramente risorto. В Україні теж готуються до Великодня, який відзначатиметься 19 квітня. Усіх віруючих закликають утриматися від походу до церкви. Тим паче, подивитися службу можна буде онлайн. Києво-Печерську лавру взагалі закрили для відвідування, адже за час пандемії там підтвердилося сотню випадків коронавірусу серед священнослужбовців. Зазначу, з випадків, зареєстрованих за минулу добу, 63 Києво-Печерської лаврі. Тобто там вже понад 90 підтверджених випадків. Загалом в Україні вже більше 3000 людей з підтвердженими діагнозом COVID-19 і приблизно 90 смертей. Це поки що, за словами представників Міністерства охорони здоров'я, позитивний сценарій розвитку подій. Тривалий час жодного випадку коронавірусу не було зафіксовано у Миколаївській області, однак виявилося, що там просто неправильно робили тести пацієнтам. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок EpiFen.1.5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Ситуація у Кривому Розі теж вже нестабільна. Ввечері в п'ятницю 10 квітня в нашому місті виявили ще один випадок коронавірусу. Медпрацівниця, що мала безліч контактів. Жінка – співробітниця медико-діагностичного центру. Її госпіталізували до третьої лікарні, де вона також мала контакти з лікарями та пацієнтами. Після цього в неї виявили COVID-19. Тепер третя лікарня повністю закрита. Звідтіля не випускають медперсонал, адже перевіряють усіх на коронавірус. На сьогодні Кривий Ріг забезпечений швидкими тестами. Вони у нас розташовані і в інфекційній лікарні, і в 7-й, 17-й, 2-й лікарні, а також швидкої допомоги. І ми проводимо дослідження всіх наших хворих. На цьому тижні ми отримуємо ще більше 20 тисяч таких тестів. І будемо досліджувати і лікарів, і пацієнтів, і поліцейських, і комунальних працівників, і працівників соціальної служби. І завершимо традиційно чимось позитивним. В одеському зоопарку директор влаштував концерт для тварин, аби розрадити їх на час карантину. Чуттєве відео опублікував у соцмережі. Ось подивіться. Thank you.
Обов'язково бережіть себе та відповідально ставтесь до своєї безпеки та безпеки оточуючих. З вами був Владислав Новіков. До нової зустрічі.